Зараз ви там, де повно людей. У вас гучні сусіди згори, навколо купа машин і вас теж бісять затори. Уявіть, що в один момент усе це зникає. Хтось десь сильно помилився і ваше місто померло. Неможливо? Вони теж так думали. Міст приводів в Україні стає все більше через бойові дії, через країну-агресора, яка змітає все живе на своєму шляху. У цьому відео я вам розкажу про населені пункти, яких немає на карті, там немає нічого живого, і такими вони стали зазвичай не через бойові дії, а через людську недбалість. Населений пункт під назвою Орбіта, його немає на жодній карті. Ми зараз уже у забороненій зоні. Це є Чигиринська атомна електростанція. Раніше було 3000 населення. На сьогоднішній день 50 чоловік живе на посілку. Леонідовна! Дозвольте колядувати. Заходьте, будь ласка, ознакомтеся. У моєму останньому відео про ЗАЕС була згадка про один дуже цікавий населений пункт. Там закрилося найбільше підприємство і селище почало потроху занепадати. Якщо не працює атомна станція, то який сенс в цьому місті? І всі наші квартири, за які ми так чіплялися, всі наші там статки, це все коштуватиме копійки, тому що якщо не працює станція, ми всі там не потрібні. Просто жити в Енергодарі, там немає робочих місць в такій кількості. Це буде таке мертве місто, як Степногорськ, наприклад, де закрили шахту і все, залишились одні пенсіонери. Насправді, Степногірськ Запорізької області – це далеко не найгірший варіант. Там досі живуть люди близько 4000. У 90-х тут знайшли марганцеві руди, і життя закрутилося. Шахтарське містечко розвивалося, гроші, житло, стабільність. У 1995 році комбінат став нерентабельним і його закрили, але випадок був не унікальним. Це Грузія, місто Чиатура. Колись тут добували половину марганцю у світі, тепер це теж місто Примара. Люди живуть, але усе занепадає, і перспектив щось змінити поки ніхто не бачить. Натомість у Степногірськ життя повернулося. Причина проста – робота. Неподалік знаходиться Запоріжсталь – велике підприємство, яке дає робочі місця, перспективи і бажання не змінювати місце проживання. Але так пощастило не усім. Ми не їдемо на лінію фронту, де українські міста знищує окупант. Це Черкаська область. Населений пункт, майбутнє якого знищили ми самі. Ось це населений пункт під назвою Орбіта, його немає на жодній карті, але він існує, тут живуть люди, все це схоже на звичайний двір в будь-якому українському місці. Єдине, що тут дуже тихо, тут дуже багато зелені і тут дуже і дуже мало людей. Колись тут не було навіть ніякої назви. Радянський Союз, він любив все, що пов'язано з космосом. Тут була підстанція, яка називалася Орбіта. І коли в 77-му році почали будувати ось це містечко, назва, вона фактично відпала сама собою. Почнемо з того, що офіційно Орбіта вже не населений пункт, а просто вулиця сусіднього села. Географічно вона складається з двох частин. Ось тут проживають люди, а ця частина повністю мертвий район. З нього і почнемо. Після шумного міста тут якось дуже цікаво, багато зелених дерев, природа, тиша. Єдине, що не рекомендую гуляти на Орбіті вночі, тому що люки тут усі відкриті, можна спокійно впасти.
Люки покрали, щоб здати на металолом. Те ж саме з усіма цінними речами у квартирах. Спрацювала так звана теорія розбитих вікон. І якщо хтось в будинку розбив скло і не замінив його на нове, то незабаром цілих вікон у приміщенні не залишиться, а потім почнеться мародерство. Тут в будинках на орбіті треба гуляти дуже обережно, тому що ось буквально опора вже крива. Там подивіться, як розташовані бетонні плити, вони завалюються, і тут уже насправді були нещасні випадки. Люди із будівлі падали, і сходи розсипалися, і в ліфтову шахту падали. Вон зніми, як плитка відійшла. За будинками ніхто не стежить, і зрозуміло, що вони потрошечку розсипаються. Заходимо в одне з приміщень орбіти. Тут теж повирізали кабелі. Все, що можна, витягнули. Тут раніше, за тією інформацією, що я знайшов, мало проживати десь 20 тисяч громадян. У найкращі роки жило 2-3 тисячі. Ось така невеличка квартирка була. 2-3 тисячі проживало, і так швидко їхали робітники, що ви розуміли, що не вистачало квартир. І не знаю, чи правда, але такі історії ходили, що частина працівників, вони інколи навіть ночували в під'їздах, на драбині, тому що місць для житла їм не вистачало. Ну, ось в таких квартирках жили працівники, всі квартири абсолютно однакові, маленький коридорчик, ось це заходиш. Це кімната, вона теж взагалі невеличка. Для тих, хто жив з сім'єю, то звісно, що місця було небагато. Фактично ліжко поставиш і вже місце твоє закінчилося. Ось така невеличка ванна кімната, там навіть ось залишки сантехніки залишилися. Це навіть не ванна кімната, це, мабуть, душова, тому що місця тут просто катастрофічно мало. Переходимо на кухню. Тут та ж сама історія. Особливо розвернутися немає де. Тут, напевно, ставиш якусь плиту, в тебе віконце. Тут, напевно, що рукомийник був, тому що он труба виводиться. Місця небагато було в людей. У вас має виникнути логічне запитання. У нас з кожним днем все більше людей без житла, яким немає куди їхати і де все починати заново. Якого біса усі ці будинки стоять і просто розсипаються? Чому тут досі ніхто не живе? Мені здається, що орбіта – це історія про корупцію, помножену на безвідповідальність. У Радянському Союзі, коли будували великі підприємства, поруч для людей створювали ціле місто, аби вони там жили і обслуговували завод, комбінат чи, наприклад, атомну станцію, як було у Прип'яті чи Енергодарі. Ось це мала бути Чигиринська електростанція. Навіть в радянських підручниках шкільних писалося, що вона має бути найбільшою у Європі. Але такою вона лишилася лише на папері. Працювати вона мала на мазуті, але потім радянська влада зрозуміла, де його брати в такій кількості, як його підвозити і чи це буде взагалі вигідно. Тому ось тут вирішили змінити будівництво і мала виникнути Чигиринська атомна електростанція. Але насправді абсурд тільки починався. Радянська влада вирішила робити на цьому місці Чигиринську атомну електростанцію. Проект теж був масштабний і ще гірший, ніж попередній. Будівництво постійно не встигало за планом, дефіцит матеріалів і постійна зміна керівників – 4 за 4 роки. А добила цей проект аварія на Чорнобильській атомній станції. За однією з версій, люди вийшли на протести, бо ніхто не хотів вмирати від радіації. Спойлер – версія так собі. Формально ми зараз уже у забороненій зоні. Ось ця вся груда будівельного сміття – це є Чигиринська атомна електростанція. Після того, як на Чорнобилі сталася трагедія,
усі подібні об'єкти, такі як атомні станції, завернули, ремонти, будівництво, все зупинилося і зараз це все має ось такий вигляд. Тут, напевно, розкрали все, що можна, вирізали метал, вирізали шматки бетону. І зараз це просто величезна територія, яку так словами важко описати, яка покрита просто лісом і бетоном. Ось це найвище і, напевно, приміщення, яке найкраще вціліло. Ми вже бачили багато міст і селищ, обстріляних росіянами, де теж груди бетону, де теж все не дуже-дуже красиво, але це місце показує, що людська недбалість і час теж непогано. Ось такі масштабні, дорогущі об'єкти розбирають. Заглянемо, що там всередині. Тут, насправді, я думаю, люди не часто ходять, хоча кажуть, що це доволі ось такий популярний туристичний об'єкт. Ну, всередині тут не краще, ніж ззовні. Живуть голуби. Інколи помітно, що сюди заходять люди, але все в жахливому стані. Якісь пружини, метал, цигарки. Все це дуже сумно. І знаю, що у 2005 році міністр палива і енергетики Плачков казав, що, можливо, тут відновлять атомну електростанцію. Незрозуміло в якому вигляді. У 2022-му казали, що Україні теж варто відновити Чигиринську АЕС. Але дивишся на це все і розумієш, що це якісь нереальні кошти. Тут лишилось тільки буквально кілька приміщень, і то вони вже всі розсипаються. На території нашої держави є ще 3 недобудовані атомні електростанції. Ви, напевно, чули про Харківську АТЕС. Будувалася вона біля селища Бірки, селище мало розбудовуватися, там уже збудували кілька висоток, але зараз вони пустують. Тому що трапився Чорнобиль, заборона будувати атомні електростанції поблизу населених пунктів, відстань має бути хоча б 30 кілометрів. Зараз там живе кілька тисяч українців, але зрозуміло, що станцію навіть не почали будувати. За 25 кілометрів від Одеси є місто Теплодар. Там мали теж будувати атомну електростанцію. Але традиційно все зупинилося, хоча трішки грошей туди вклали, збудували бетонний завод, збудували котельню, а потім у це місто почали переселяти людей із Прип'яті. Зараз там проживає приблизно 10 тисяч громадян. А от найбільше коштів було витрачено на Кримську АЕС. Вона, за однією інформацією, була готова на 80%, хтось каже на цілих 95%. Потім нібито вирішили, що вона знаходиться у небезпечній сейсмічній зоні, хоча сучасні експерти кажуть, що це не так. Була одна з версій, що тоді Радянський Союз розумів, що він помирає і дуже не хотів, аби Кримська АЕС дісталася саме Україні. Після цього там проводився відомий фестиваль «Казантип». Погодьтеся, дуже недешеве місце для вечірок. Ось тут насправді можна знімати, не знаю, якісь військові фільми. Тому що зараз вся ЧАЕС – це по факту ось така бетонна пустеля. Все приблизно має ось такий вигляд, скільки ти не будеш йти. Кілька приміщень, які збереглися, а решта бетон, камінці, залізо. Ну і традиційно для України, на жаль, дуже і дуже багато всякого сміття. А перед тим, як перейти до головної частини орбіти, хочу нагадати вам, наскільки важливо донатити на Збройні Сили України. І подякувати усім, хто робить це на стабільній основі. Наші друзі з Фавбет долучилися до проекту «Армія дронів» від United24 та передали більш ніж 57 мільйонів гривень. Ці кошти для закупівлі автівок для ударних рот БПЛА. Безпілотники – це не майбутнє, це те, що потрібно сьогодні і в дуже великій кількості. Тому обов'язково підтримуйте проект «Армія дронів», а посилання на Фавбет залишу у закріпленому коментарі під цим відео. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Повертаємося в орбіту. Після кількох годин тебе вже не дивує, що життя тут зупинилося. Найбільша несподіванка, коли зустрічаєш людей. У цьому районі їх справді дуже небагато. А ви взагалі коли тут почали жити? Ну, ми приїхали в 78-му році. Приїхали, Як тому стройка що почалась. АЕС, да? Да. Я так розумію, що це було дуже перспективно сюди приїжджати. Да. Ну, тоді ж воно думали, що атомна буде, але ж бачите, воно не состоялось. А це правда, що... Це після Чорнобиля вони перестали її взагалі цей. Я ставити. читав таку версію, що одні кажуть, нібито не було вже грошей на неї, а Може, хтось і сказав, так. що Ну, люди я вийшли. Я не знаю. А люди Не знаю. протестували після Чорнобиля, що Ні. не треба? Це Ні. брехня, да? Ніхто не протестував. А ці ж будинки були готові, правильно? Жили люди. Готові, все тут жили. Людей дуже багато було, дітей дуже багато було. А в такому зараз стані, тому що ніхто не живе, розкрадають потрошки, там бачимо метал, щось там Так, забирали. вже все вони розкрали, вже все розкрали. Вже там нема нічого. А чим місцеві займаються? Ви кажете, 100 сімей там, да, живе? По заробітках їздять молодіж, а старики живуть. А А молодіж вся переселенців? на заробітках. Переселенців багато приїхало? З 14 року приїжджали, да, ще? Да, з 14-го року. Ну, з 14-го мало, а оце то більше трошки. А переїжджають, щось покращили в місті, чи так само все як було, так і лишилось? Бо я читав, що там від- і воду нічого, мали провести нічого, щось. Нічого абсолютно. Ну, у вас найбільша проблема – це вода, правильно? Да, і вода, і взагалі усе воно. І ремонти треба робити, але ж вони ж, щоб СББ зробити, нам, а що ж там, як у нас нема кому робити його, Мгм. як там самі пенсіонери. А з водою ця проблема почалася ще в радянський час, так? Да? Ні, в нас вода була, отут була скважина, отут ось, то дуже вода була хороша. Угу. А потім що сталося? Ну, а тоді людей мало стало, що всі воно ж закінчилась та стройка, то людей мало стало, вода мало стала забиратися, і вода стала погана. А як вам взагалі тут жити? Такі порожні будинки великі, людей мало. Та живемо, а де нам діти? Ну, а взагалі хотіли виїхати там раніше в якесь Звісно, місто? якби було за що. Угу. У кого було за що, ті виїхали. А з цими будинками, так розумію, що ніхто вже нічого робити ніколи не буде, да? Тільки заваляться знаю. і Я й все. не знаю, казали, що їх хтось викупив, але ж ми не знаємо. Угу. Ми нічого не знаємо. А до вас часто приїжджали там до війни туристи, журналісти? Приїжджали, Да? і знімали, і балакали. Так, часто. Зараз на орбіті проживає кілька сімей, які ще з 14-го року і в 22-му теж виїжджали зі сходу України, вони тікали від війни і оселялися тут, тому що тут житло доступне, воно недороге, є природа, є хоча б якась мінімальна цивілізація, але знову ж таки тут досі немає води. У 22-му році я чув розмову про те, що нібито орбіту мають трошки вдосконалити, зробити її таким хабом, куди будуть переїжджати переселенці, хоча б у невеликій кількості. Але український бардак, він непереможний, питної води тут досі у людей немає. Я чув, що вам мали ніби провести воду сюди, ніби гроші якісь виділили, потім вони Виділили, і загубились. провели, зробили нову скважину, але вода погана. Погано? Все одно, да. Зробили одну тут скважину пробили, тоді отам біля домів другу скважину пробили, але вода погана. А чого погано, як не Не, працює? і ржава. Воно Мгм. ж вже труби може труб завесе. Угу. Труби вже погані. Воно ж тут уся комунікація, воно ж ого-го, вже скільки років. Заселена частина орбіти мене здивувала. Скажу прямо, нам тут, м'яко кажучи, не зраділи і дивилися, наче на якихось прибульців. Було некомфортно і хотілося пошвидше поїхати. Місцеві не люблять журналістів, бо ті часто приїжджали і розказували легенди та містичні історії про страшне місто-привид Орбіта. Об'єктивно, у цій частині селища є життя. Цей район навіть нагадав мені місце, де я виріс. Не вистачало тільки футбольного поля у дворі. Звісно, дивно, що все це оточено лісами і поруч величезний житловий масив, де немає ні душі. А я так бачу, трошки людей напрягають журналісти. До вас багато приїжджали. Дуже. Да? Ну, після війни якось це під час війни, а то ж було в нас день-два і Серйозно? ICTV, то одні, то другі. Та було дуже багато. Що ж ви не бачили? 2 тижні 2 тому? неділі назад були, каже Світлана.
Ну, щось не бачили, а то ж було, Боже, кожен день. І маршрутка, як була, як її, Леся, то вже тут була, а ще до війни було. Угу. Так, а не люблять люди, коли приїжджають? Ну, з одного... Не люблять, тому що нічого не змінює. Да, все так типу, зняли і так само все лишилось. Не то, що люблять, не люблять, ну, як раніше, от телевізія, значить, щось трошки зміниться. Ні то, нічого. А ви бачите, телевізор дивитесь, на що там держава тратить гроші? На серіали 33 мільйони і так далі. На серіали? Так. Да. Бачимо, все бачимо, звісно, да. Я думаю, що водичку вам би провести трошки дешевше було. О, да, це була проблема в нас завжди з водою. Угу. Скільки вже тут орбіта ця, скільки вже ця орбіта? Більше 30 років. Угу. Були гарні водоскважини, отам коло Дніпра. Угу. Були. Ну, зараз немає, зараз не знаю. Що вона стала, вдруг все погано, що стало все дуже дорого провести, дуже дорого пробити скважина, бо там гранітний пласт, що не можна. О 30 метрів. А там кажуть, це так. Я не знаю, я не бачила ні документів, нічого. А там пласт такий, кажуть, гранітний. Туди не можна до хорошої води добратися. 30 метрів гранітний пласт. Ви таке чули? Ви можете... Ну, ми не геодезисти, але Отож, можемо запитати у ваших вітові. І запитайте, а чому не можна пробити? Не 33, а може там, може 40. А я думаю, теж ви чули, там в 22-му році казали, що треба відновити Чигиринську, щось там відремонтувати. Ми там побували. Чигиринську яку? Атомну електростанцію. Там же ж нічого немає. Нічого не побудували. Да, ми чули таке, це ще було при Союзі, Угу. що її побудували. Було ж таке у всіх цих сводках. Ви чули теж, навіть? Не так ви приїхали просто. Ні, ну ми подивились, там в принципі щось є, але там просто таке бетонне сміття вже якесь. Там нічого. Було ПРК, парогазова котельня, було. Це щось було. Да. Щось. А скільки? 5 тисяч людей казали в те время. А тут жило 5 тисяч? Бо я читав 2-3 тисячі. Ні, 5 тисяч? Дуже багато людей було, да. Ну, там уже відновлювати, ми так подивилися, і нема що. А туристів до вас таких нема, так? Да? В принципі, Чого? є Були теж? туристи, як почався ковідний цей же ж карантин. Боже, тут було не проїдеш. Серйозно? Тут було скільки, Іду. хоч не хочеш. Іди сюди, Отак послухаєш. машини отут, да, їздили. Нічого собі. Треба людям було десь гроші ділити. Ну, а у вас тут теж особливо нема де витрати, Нема напевно, нічого. магазинчик у вас. Але ж отак приїхало телебачення, викинуло, заброшений Розговор. город. І пішло. Все, і пішли, і все. Думають, Чорнобиль. Так вам тут можна якийсь туризм робити на Ну, туризм. то, А хто пожалуйста. його А хто Да. зробить? Кого? У нас такий день грошей нема. У нас тут ні роботи практично нема. Гроші в орбіті особливо і немає де витрачати. Магазин в одному з під'їздів або можна купити квартиру. Бачив оголошення $3799 за 59 квадратних метрів. Але десятиліттями на орбіту ніхто не звертає уваги. І соромно, що тут досі немає питної води. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, що важливіше? 33 мільйони, які держава виділила на те, аби Юрій Горбунов зняв супер смішний, феєричний серіал про СМТ Інгулець, або декілька десятків тисяч доларів, аби українець просто міг попити води. Напишіть свою думку в коментарях. Позаду мене знаходиться селище Цукроварів. Тут багато високих будинків, з цієї точки воно нагадує якесь повноцінне невеличке містечко. Колись люди дуже хотіли сюди приїхати, працювати, жити. Зараз усі хочуть з цього місця втекти. Цукроварів на Кіровоградщині – це те місце, яке може викликати у вас депресію. Принаймні ми з командою ще кілька днів обговорювали усе, що побачили, бо це реально місто-привид. Щоб зрозуміти, чому так сталося, їдемо туди, з чого усе починалося і через що закінчилося.
Зараз я на території заводу, який в радянський час за обсягом виробництва цукру був на 3-му місці. Сюди приїжджали люди, тут вирувало життя, набудували безліч квартир, які люди отримували часто безкоштовно. Це було прекрасне місце для роботи, але так було до 2004 року. Потім цей завод закрили, зараз він в ось такому жахливому стані, люди почали їхати в інші міста або селища, шукати кращого життя, тут лишилося дуже небагато людей. В якому стані цей завод, ви самі бачите, віє депресією. Насправді важко щось пояснити словами, краще вам покажу цей масштаб. В історії занепаду орбіти було кілька причин: аварія на ЧАЕС, розпад Союзу і постійна зміна планів. Що ж ми зрештою будуємо? Цукроварів, навпаки, здавався центром стабільності. Завод спокійно пережив кінець Радянського Союзу і процвітав, але не модернізувався. А той, хто не йде в ногу з часом, помирає. Завод мав стару техніку, ціни на електроносії росли, і в якийсь момент привезти цукор з умовної Бразилії виявилося дешевше, ніж виробляти його в Україні. У 1990 році в Україні було 193 цукрових заводи. Зараз їх всього 33. У світі є така тенденція: чим більше заробляє населення, тим менше воно вживає цукру, замінюючи його на більш корисні аналоги. Ні, ви не пропустили той момент, коли українці різко стали багатшими. Цукор ми так само споживаємо. Але виготовляти цукор в Україні стає нерентабельно. Заводи закриваються, а те, що колись приносило доходи, робочі місця перетворюються на сміття. Оце, дивіться, друзі мої, було адмінкорпус, називається. Щоб ви понімали. Тепер йдемо далі. Оце називався перший корпус. Ми його зложили буртом і спланували, щоб наш кар'єр передробить його. Адміністрація відмовилася його дробити, щоб підсипку робити дороги по селах. Дивіться, оце, гляньте, ми буртом все положили. Ну це вже як ми у цих довбаних бандитів отжали цей завод. Я вже тепер сьогодні ліквідатор, вважаю, з цукрового заводу. Фірма «Лана» називається. Я представник від фонду держмайна. Ну, щоб ви розуміли. Руслан Липкан – місцевий житель. Він досі займається ліквідацією заводу. Раніше був підприємцем і отримував насолоду від життя у цукроварові. Але останні 20 років тут немає перспектив. Усе руйнується, люди помирають, а хто не знаходить роботу в сусідніх містечках, той тоне в алкоголі. Оце все просто положили, думали, наш щепзавод візьме його передробить. Наша територія 159 гектар називається. На сьогоднішній день нема інвестора, щоб хто прийшов і взяв її. Посілок нам наш нікому сьогодні теж не нужен. Нема. Сьогодні, ладно, помощна, там в них від кар'єра йде, ну, типу, бюджет наповняється. Наш кар'єр, воно стоїть, за 500 тисяч його вихопили на халяву. Ніхто нічого. Я просив тоді, візьміть железку, 25 кілометрів було на той момент у цьому. Я був директором заводу. Сьогодні я, звісно, балансоутримувач, держмайна, називаюся. І представте собі, нікому сьогодні цього нічого не треба. Подивіться, це вежа від Жомової галереї залишилася. Вона на сьогоднішній день стоїмость її рубль 50, тому що затрат на час при її ліквідації 140 тисяч. І тут 140 тисяч кирпича, а рубль 50 останеться всього лише те, що я государству должен положити. А государству воно нікому нічого не нужно. Приїжджали екскаватори мощні, ніхто не захотів валяти. Всі кажуть, тільки треба взривати. Війна йде, не можна сьогодні взриви робити, у такому плані. Навіть петарди сьогодні не стріляють. От і на сьогоднішній день для села, для адміністрації, хай би на якийсь садик, чи десь би на яку школу, якусь кирпичину взяли. Ні, в нас клуб уничтожили, я потім далі пізніше вам покажу. Все на світі, нікому нічого не треба. Оце в нас бурякові були поля. Вони називалися у нас кагатні поля.
Я в те время ще агроному робив, у 17 років прийшов на сахзавод. Будь ласка, подивіться, це, вони зараз як аеродромні площадки. Це все із бетону литого залито. У нас тоді 4 заводи було бетонних, як це. Воно, у нас їх 6 площадок, ну, типу, в тому плані. Плюс цей. Сьогодні ангари можна ставити, ну і все на світі. Побачите железну дорогу, яка 25 кілометрів налогова, у нас її отжала, сказала безхозна. Просто її взяли, за безплатно забрали. Передали якійсь Дніпропетровській фірмі на сохранення, а мене цим времені у СІЗО закрили. Підкинули мені пістолет-пулемет, і я цілих 500 часов просидів у СІЗО. Я кожен час считав, і за жінкою скучав, і за дочкою, тим більше за матір'ю. На сьогоднішній день ота Дніпропетровська фірма взяла, десь комусь її передала, і так налогова взяла і умикнула в нас 25 кілометрів железної дороги. Легше всього все хаять. А нашим людям, де тут жити, раніше було 3 тисячі населення. На сьогоднішній день 50 чоловік живе на посілку. Хіба це осмислено? Якби тільки щось запрацювало, тут би зараз з усієї України з'їхалось, тут вже людей куча прописок в районі, все на світі. Оце я не знаю, чи все-таки відкликнеться наше общество, чи не відкликнеться. Далі їду дивитися, як живуть місцеві люди. Це одна із найгірших квартир Цукроварова. Сказали, що тут живе місцевий олігарх Безхатько. Це важко пояснити, але я спробую. У людини 3 квартири на поверсі, хоча назвати це житлом непросто. Так він знає, що ми в гості йдемо? Ні? Нежданий гость служить татарина. Дозвольте колядувати. Людина тут живе, в нього не світа, не води, нічого. Цей посілок довів його. Він при яких ділах? Будь ласка, дайте цигарку йому. Вань, ми зараз з Бернардом пообщаємося і назад вернемося. Все, спасибо. Жди тут, будь ласка, нас. Добре. Оце, бачите, цивілізація до чого довела цей посілок. Щоб ви не подумали, що тут ми ковбасу їмо і закусуємо. Оце дивіться, це його додаткова квартира. Оце так люди живуть. Зайдіть, будь ласка. Чому тут такий запах? Оце ж каналізації нема, все в підвал тече. І все йде по вентиляції. Зайдіть, будь ласка, гляньте, що робиться у квартирах. Оце, щоб ми тоді до мене не йшли. Що ж я вас ще до себе буду вести? Гляньте, будь ласка. Оце такий посілок у нас. Оце кожна 3-я квартира, оце так. В нього ще ось одна квартира, будь ласка, гляньте. Так він в 3 квартирах живе? Гляньте, гляньте, оце ж, будь ласка, прикрийте ті двері. Оце замок я відкрутив, бачите? Заходьте, будь ласка, ознакомтеся. Гляньте, які обої красиві. Ні, тут трошки краще, бо тут кровать стоїть. І це так по всьому заводу. А де унітаз, де ванна? Оце ж все розбили, все. Все вкрали, все. Леонідовна! Було ще багато трешаку, але Ютуб, очевидно, це не оцінить, тому продовження краще дивіться у моєму телеграмі. Цукроварів – це 10 багатоповерхівок, 920 квартир і відчуття повної безнадії. Тут є магазин, поруч абсолютно нормальне живе селище. Але усе це нагадує зону відчуження. Різниця лише в тому, що тут ніколи не було техногенної катастрофи. Я взагалі з Росії родом. Чоловік у мене відсюди родом. Він мене завіз, пожила я з ним тут 2 роки. І він попав в аварію і погиб. А я залишилася з 2 дітками. Куди мені їхати, коли дітки маленькі були? І я отако промучилась тут півжизні своєї, навіть більше. І проклинаю все на світі, що я сюди заїхала. А їхали сюди чого? Бо завод був.
Була робота, була школа, був садик. А садик такий северного типу, поли з подогрівом, все тут. Тут така красота була, щоб всі часто тільки живі. І подивіться, що. Ми вже старі, ми пенсіонери, нам вже робота не це. Хто і жив, хто куди. То, що хто місцеві близько жили, вони то в батьківську хату, то кудись поїхали. А мені куди, в Росію їхати чи що? Що мене там жде і хто мене там жде? Я вже не хочу, тим більше куди вже на старість було їхати. Їдуть туди, коли ти молодий, коли ти на роботу йдеш. Так. А як у вашій квартирі? Є якісь комунікації, щось таке? Звісно, вода на вулиці, собі поробили, поки морозів нема, по вулиці. А світло, я бачив, трошки є в людей, так? Світло є, груби поробили. Груби в квартирі? Да. У вас грубо в квартирі є? Звісно. Серйозно? Звісно. І он, коли хлопці приїжджали, так казали, одна стоїть, подруга так каже, оце мій бойлер. На грубі стоїть кастрюля, там 10-літрова елека гріть. Так а що ж, а куди? Куди? Коли ми отакі, ой, старці, іде на заробітки. Ми їздили, навіть нам було скільки, на год 50, може чуть. Нас вже не хотіли нікуди брати. Куди ми не їздили? В Крим їздили, і, ой, мовчіть. Вас жалко, діти, що у вас така життя зараз, що попробуй виживай в цьому світі. Оце одна сім'я, на весь дом, на весь. Оце дом стоїть 120-квартирний, оце одна сім'я. А в тих будинках? Тут одна сім'я. Ну, кажуть, хату не хочемо, вони там самі, вони там поробили ремонти хороші, і все, живуть та й, ну, їм по 50 там чимось буде. А молодіжі нема, так? Ну, хто ж, ну, де ж тут, роботи нема, розумієте? От було б там, щось зробили, вон стоїть школа, зробили б якесь там, ну, хоч щось, щоб можна було щось робити. Та й пішли. Та я б стара, я пішла пол би десь мити, так пенсії до. А завод ваш весь розібрали, так, я так розумію? Та, ну ви ж бачите, навіть труби стояли там. А це ну, порізали його, чи покрали, чи що з ним поробили? Порізали. І як почали, і бастували ми, і все на світі, а то. Так, а чого закрили завод? Бо невигідно було? Ну, так в інтернеті хто пишуть. закрив? Порошенко, того, що він зробив там раз-два, а конкуренти. І порізали. Я ж кажу, такий завод ви б бачили, та душа боліла. А чого з'їжджали всі? Того, що була робота. А квартири давали безкоштовно? Звісно. Да? Того ж і їхали, що безкоштовно квартири, і все, і садики, і школи, і все на світі. Ну, а до вас тут не думали переселенців, не знаю, відправляють купу людей, які без житла? От без житла, кажемо, ну куди? Звісно, зроби криші, така ці, каналізації. Ну це ж не з нуля будувати, тут хоча б уже... Ми за що кажемо? Подивіться, скільки домів. Хорошо, навіть не засіляйте всі дома, там, де поки люди живуть. Вода ж є. Зроби кришу, засіляй. Але з іншого боку, працювати їм все одно тут немає де. Правильно. Ну, а якщо переселенці, їм нема навіть де жити. Ну, наприклад, дивляться, я б поїхала кудись, якщо б глянула на такий страх, і сказала б, та куди я із того страху приїду в цей? Ну, ви розсудіть. А хто? Село крала, їхали, район, це, кому що треба. А потім питають, а чого квартира моя розбомблена? Ну, так приходять сторожі. Ну, а тут ці квартири, я бачу, що продають, так, хтось? Ну, ви знаєте, що ще й питають, і ще й купляли. Да? Да. А нам уже старим так, живі, мені вже страшно кудись думати навіть. Ну, а купляють там $2000, да, за квартиру? 2000 гривень. Та ладно, за квартиру? 2,5. Та ви зараз розкажете, сюди приїде пів Києва. Правильно, якщо є грубо, якщо є, ну, зроблено. 5000 гривень за квартиру? 5000 гривень, трьохкомнатна. Даримо друг другу на день народження. А вам не образливо, що ви тут живете, а вас навіть на карті немає? А нас навіть на карті немає. Ми навіть завод, ми на документів навіть немає. Хорошо, хтось же ж завідував тими документами. Архіви є, а нас нема. Зверха просто, ну як, дома видно, що стоять, ну це просто земля. От приїде ваш київський якийсь там бізнесмен, скаже, я купив цю землю, все, ідіть, виселяйтесь, куди хочете. Куди? Собачу будку? Зараз заходимо в один дворик, тут ніби ось такі занедбані будинки, нікого немає, але тут насправді проживають люди. Що ви розуміли? У дворі прив'язана одна коза, козел, ще там пасуться купа кіз. Там небезпечно є прив'язаний собака. І подивіться, в будинку навіть немає ось тут дверей, вікон. В деяких вікнах вже ростуть дерева, але ми побачили, що є там 1-2 квартирки, де живуть люди, і навіть в одній з них горіло світло.
Зараз квартири в Цукроварові виглядають ось так. В деяких з них ще досі проживають люди. У найкращий час, кажуть, тут було 3 тисяч громадян. Найбільше було до 6 тисяч. Усі ці квартири вони були зайняті. Зараз від них дуже мало що насправді лишилося, але деякі люди якось обжилися і досі проживають. Тут помітно, що жили люди, зараз тут уже грають в пейнтбол, пейнтбольні гранатки, дитячі іграшки. Там насправді кімнати вже більш обжиті. Кімнатки тут набагато більші, ніж були в орбіти. От лишилися шпалери людей, якісь кухонні приладдя, бачок від унітазу. Насправді дуже образливо, що просто стоять в той час, коли у нас багато переселенців, багато людей, яким немає де жити. Шкода, що тут не наводять ніякий лад, і все це розпадається, руйнується, крадеться і крадеться, бо за це немає ніякої відповідальності. Просто послухайте, як звучить це містечко. Пташки, кози, комарі. Це взагалі не схоже на те, ніби тут якісь люди проживають. Я б сам тут точно не гуляв, тому що тут доволі моторошно. Але востаннє це селище ожило у 2018 році. Сюди приїжджала знімальна група. Вони знімали одну із сцен фільм про Іловайськ. Там навіть брали участь актори, які є насправді військовослужбовцями і самі брали участь у бойових діях. Після цього тут знову все застигло, завмерло життя, і зараз тут максимальна тиша, незвична для людей, які проживають у місті. Таких Цукроваровів по Україні багато. Урбанізація – це світове явище, і нічого з цим не зробиш. Життя змінюється, технології розвиваються, і очевидно, що міського населення ставатиме усе більше. Чудово, коли селища зростають, отримують статус міст, і боляче, коли їх просто ось так покидають помирати. Безробіття, алкоголізм і відсутність будь-яких державних програм, аби ви хотіли залишатися і розвиватися у селі, а не їхати шукати кращого життя у місті. Очевидно, що зараз головне зло – це росіяни. Ми часто сміємося, що їхні солдати не бачили асфальту, цивілізації. З іншого боку, у нас теж вистачає занедбаних місць, де в людей немає питної води, де немає тепла або банальної аптеки. Під час війни, на жаль, не зникають корупція, схеми, мутки – це все присутнє. Звісно, в коментарях ви зараз можете знищити мене, написати «політики не такі, погані олігархи, воєнкоми». З іншого боку, давайте нарешті почнемо з себе. Всі ми хочемо жити в нормальній країні, і потрібно направляти свою енергію у правильне русло. Увесь ваш гнів і бажання щось змінити прошу направити у збір для хлопців із Національної гвардії. Їм потрібен бус. Ціна питання 370 тисяч гривень. Для вас я залишаю реквізити, QR-код теж буде для зручності. Хлопці щодня ризикують своїм життям, тому давайте виділимо для них невеличкі донати. Після зйомок у Цукроварові я довго думав, що у нас все погано і не видно світла в кінці тунелю. Але потім приїхав сюди. Зараз буде болюче відео для тих, хто мріє про свою квартиру, тому що ми в місті Долинська. Тут точно не місто-привид. Дуже багато дітей, дуже багато людей, навіть більше, ніж в Києві, ось так здається візуально, багато молоді. Але є один нюанс. Є ось цей район, де повно високих будинків, які вже більше, ніж 30 років порожні. Тут ніхто не живе. Зараз Долинська – це ніби повернення у дитинство. Діти гуляють без батьків. В дворах багато людей, які спілкуються та просто насолоджуються вечором. Замки на дверях та колючий дріт на балконах взагалі не вписуються у загальний настрій. Зараз населення Долинської 20 тисяч. У радянський період тут почали будувати Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат, гігант, до створення якого, крім СРСР, долучилися Румунія, Чехія, Словаччина, Болгарія та Німеччина. На завод витратили 1,6 мільярди доларів. Це неймовірно велике підприємство. І зараз я вам покажу цю красу. Мабуть, це один із найдорожчих смітників в історії України. Комбінат був готовий на 70%. Потім тут розпилювали і вивозили усе, що могли. А на питання, хто ж це робив, місцеві знизують плечима і просять їх не знімати.
Завод, у який вклали 1,6 мільярди доларів, у 2021 році придбав Рудомайн за 450,5 мільйонів, але вже гривень. Раніше у ЗМІ були новини, що японські та австрійські інвестори теж були зацікавлені, але ніхто не називає суми. В Україні були чималі борги перед країнами, які інвестували кошти в комбінат. Будинки теж закріплювалися за ними. І десятиліттями була тяганина з документами. Лише зараз ситуація потрошку почала вирішуватися, а мертвий район Удолинський оживати. Є насправді позитивні зрушення в нашій країні, не всюди бардак, тому що ці будинки, збудовані ще іноземцями, вони дуже довго стояли, вони морально застаріли. На дверях там ось такий величезний замок, грати, але позитивні зміни є, тому що ці будинки вже потрошку починають відновлювати. Зараз ми підемо в райончик, де ось такі вже будинки привели до більш-менш нормального стану і скоро там будуть жити люди. На цій локації можна знімати фільми жахів. Ось такий цей будиночок був. Таким він починає ставати, в принципі, має бути доволі симпатично. Місцеві мешканці чомусь дуже бояться говорити, всі ховаються від камер. Я запитував про великий металургійний комбінат, якраз для нього іноземці будували. Весь цей район, він не працює, у 2021 році його викупили, але там, як сказали місцеві, ніяких ремонтних робіт не ведеться, він занепав, розкрали, в принципі, ще раніше давно все, що можна, і там, особливо, окрім охоронців, ніхто і не працює. А у вас от ремонти почали давно робити чи ні? Оце ось. Це тільки почали, так? Так, це один дом, що він цей. Там здали цих же, а тепер це буде він ось цей Звіздовський виступав, що буде для воєнних до Нового року і будуть вже здавати дом. Місцеві люди насправді задоволені, тому що до влади раніше було повно претензій, ніхто не розумів, кому ці будинки належать, хто буде їх ремонтувати, хто тут має жити. Зараз ніби кажуть, що в майбутньому тут будуть проживати і військові, переселенці, та й місцеві громадяни. І величезний плюс, що тут хоча б вже поставили ось такі новенькі вікна. Звісно, ще до нормального стану будинку дуже і дуже далеко, але це принаймні хоч щось зроблено за останні 30 з гаком років. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Якщо такий репортаж вам сподобався, обов'язково вподобайте це відео. І, звісно, що підпишіться, тому що моя ціль не маленька – це 500 тисяч підписників. Тому ви на цьому каналі дуже і дуже потрібні. А ще напишіть у коментарях, як ви думаєте, що повинна робити держава, аби не помирали українські села і невеличкі містечка. А якщо цього відео вам було замало, переходьте на мій телеграм, де я розповім ще про кілька населених пунктів, де з різних причин не живуть люди.